Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Сергію, вітаємо. Пане Сергію, чи чуєте нас? Добрий день. Так, добрий день. Будь ласка, коротко, ваша оцінка тим справам, що зараз відбувається з судовими процесами щодо Приватбанку. Ну, це вже не один рік, і певною мірою глядач, слухач, читач, що відстежує саме ось цей напрямок, може певною мірою вже і навіть заплутатися. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, в чому полягає сутність цих судових процесів? І тут варто зауважити, що у Приватбанку сказали, що це одна з багатьох, а точніше з 50 ініційованих екс-акціонерами справ. Що ж це за справи, їхні перспективи, ваші думки? Ну, дивіться, є справи, де державний Приватбанк воює з Коломойським, проти Коломойська, намагаючись отримати від нього компенсацію. Це основні справи, насправді. Перш за все, це суд у Лондоні, також є судові процеси у Сполучених Штатах, Ізраїлю і Швейцарії. А є намагання Коломойського захищатися проти цих судів. І він ініціював безліч судових процесів в Україні, бо судовою системою в Україні він чудово вміє працювати. Зараз, на щастя, от іноді застосовується цей антиколомойський закон, те, що ми побачили по останній справі. Тому там в судових процесах в Україні, там, в принципі, бардак і хаос, але вони не просуваються. На жаль, там, наприклад, суд Лондона, там просто довгий процес. Україна в кінці виграє цей процес, але там треба чекати. Угу. Пане Сергію, ось тут хотілося б ще з'ясувати долучність так і до цієї справи безпосередньо Олександра Дубілета. Зараз, нині, в якій постасі він фігурує, ну і безпосередньо, як перебуває в цих судових процесах? Ну, власне, він людина... Ну, тому що є повідомлення, що антикорупційний суд заочно заарештував Дубілета-старшого. Так, заочно заарештував, бо він ховається в Ізраїлі і не бажає повертатися до України. Власне, судові процеси, ви показували фотографію молодшого Дубілета, він так само має бути під надзором правоохоронних органів, бо він був членом правління Приватбанку. Ну, а, власне, всі рішення про вивід коштів, всі ці рішення, які коштували нам з вами 5,5 мільярдів доларів, вони всі приймалися на рівні правління. Ну, але давайте згадаємо, що якраз таки Дмитро Дубілет був, умовно кажучи, і в... Олександр. Саме про молодшого ми говоримо, так пан Сергій згадав, в структурі управління, так, влади Зеленського. Да, був, і це була не дуже красива історія, насправді, бо пан Дубілет має бути в іншій структурі, під надзором інших органів. Хоч його дуже люблять хіпстери, бо він дуже добре вміє продавати свої продукти. Він досить популярна особа в Україні. Але де-факто те, що показували всі ці справи по пану Яценко, пам'ятаєте, ви самі згадували про той літак, який садив, там вже були свої позови, де розбиралися, де ці самі всі члени правління мали дотичність до тих страхових компаній, через які виводились кошти. Повернемося до Дубілета старшого, як ви зазначили, де він перебуває. Навряд чи варто очікувати, що він прибуде в Україну і братиме участь в тих чи інших судових процесах. Але якщо ми поговоримо про гроші, станом на сьогодні, ось про що саме йдеться? Ось для пересічного українця, чим ця справа, точніше ці справи і судові процеси, які відбуваються, мають бути важливими? Про що варто знати і на чому варто акцентувати, розбираючись цієї історії? Ну, дивіться, ми всі з вами, платники податків, заплатили 5,5 мільярдів доларів за порятунок Приватбанку у 2016 році. Бо його націоналізували не тому, що комусь так хотілося, а тому, що в банку була шалена діра. І це загрожувало платоспроможності не тільки цієї фінансової установи, але й всій банківській системі України. Тому держава прийняла рішення, зайшла в капітал банку, врятувала цей банк і внесла наших з вами грошей 5,5 мільярдів доларів. І логічно зараз очікувати компенсацію за ці гроші. Хто має сплатити? Власне, той, хто винен в тому, що у банку виникла така діра. Тому Приватбанк державний подав позов у Лондон, і де лондонський суд заморозив активи пана Коломойського і Боголюбова, колишніх власників Приватбанку, на суму більше, ніж 2 мільярди доларів. І в результаті кінцем цього суду має стати те, що всі активи пана Коломойського, до якого зможе дотягнутися лондонський суд, мають бути забрані на користь бюджету України, мають бути продані, і ми з вами, платники податків, отримаємо цю компенсацію. Це найкращий результат, який може бути. Саме тому всі ці є судові позови в Україні, бо для Коломойського найважливіше, його завдання найважливіше, відкликати позов у Лондоні. Для цього йому треба взяти під контроль Приватбанк і зробити так, щоб цього позову не було.
І, власне, от в українські внутрішні позови, вони стосуються саме цього. Намагання Коломойського хоч якось завадити судовому процесу у Лондоні, який для нього найбільш важливий, ну, поряд з розбірками Сполучених Штатів, але там просто бажають посадити його у в'язницю. Вони там не намагаються забирати його активи. Угу. Пане Сергію, все-таки про перспективи. Ці справи, вони тягнуться, судові процеси, роками. Навряд чи варто очікувати, що найближчим часом все завершиться. І давайте змоделюємо дві ситуації. Якщо все-таки ось ці процеси будуть на користь Коломойського, що відбудеться? І якщо все-таки судові рішення будуть не на його користь, про який розвиток подій може йтися? Ну, дивіться, для того, щоб це не відбулося на користь Коломойського, був прийнятий антиколомойський закон під тиском Міжнародного валютного фонду. І зараз по законодавству, звісно, Коломойський не може повернути собі контроль над Приватбанком. Проте уявимо, що українські суди приймають будь-які рішення, і якщо в один день Коломойський отримає цей контроль, він відкличе позов із Лондона і буде знову, і отримає ще й державний Приватбанк, який за цей час досить добре підчистили, там є гроші платників податків, і цей банк останні кілька років є найбільш прибутковим в банківській системі. Це, власне, поганий варіант. Добрий варіант, політична воля в Україні перестає стримувати розслідування проти Коломойського, бо є розслідування НАБУ про все це 5,5 мільярдів доларів, де є зволікання, цей процес саботується як Службою безпеки України, на жаль, так і Генеральною прокуратурою. Якщо це все вийде, якщо буде політична воля і НАБУ не будуть заважати, то, власне, результатом цього має бути затримання всіх членів правління і колишніх членів правління Приватбанку і олігархів Коломойського і Багалюбова. Вони мають опинитися у в'язниці, їх активи мають бути конфісковані, і вони мають заплатити цю ціну всім нам, платникам податків. Так чи інакше, суд у Лондоні, коли б він, якщо йому не заважати, він завершиться там. Перший етап, це перший суд, там, наприклад, 22-23 року, потім, звісно, Коломойський, Багалюбов підуть в апеляцію, це ще кілька років. Ну, там, умовно кажучи, десь орієнтовно в 25-му році суд у Лондоні точно прийме рішення про те, що вони винні у виводі цих коштів. І ті активи, які вони зараз заморожені, будуть передані в бюджет України. Угу. Так, ще запитання від моїх колег до вас. Ну, так, воно дійсно стосується про Генпрокуратуру і справу Приватбанка. Пам'ятаємо, як Венедіктова дуже тішилась, коли садили літак з паном Яценком. І стосовно затягування цієї справи, вона говорила, що такі звинувачення є безпідставними, звісно, адже все, що вони могли, зробили, там лишилися певні експертизи, таке інше, і справа взагалі рухається там в правильному руслі. От наскільки є принципово важливою дійсно розгляд цієї справи для Генеральної прокуратури і Венедіктової загалом? Адже ми пам'ятаємо, що тоді, коли садили літак, це був якраз період, коли ретельно до неї придивлявся Володимир Зеленський, адже сказав, що якщо вона не покаже своєї продуктивності протягом певного періоду, то чекає її те саме, що й чекала Рябошапку. Ну, дивіться, пан Яценко, літак, якого посадили, вже давно ходить на волі навіть без браслета. Ну, хіба може людина, яка втікала на літаку у Швейцарію, ще намагатися втікати? Напевно, не може. Тому там я б не казав, що все швидко рухається. Я не юрист, я не можу казати, що там саме Генпрокуратура зараз стримує саме ці справи. Відомий факт – це про експертизу, яка саботувалася СБУ, про що дуже довго говорили наші антикорупційні активісти. Чи є ця експертиза вже зроблена? Навряд чи. Чи може Генпрокуратура прискорити? Ну, я думаю, при наявності політичної волі вона б могла прискорити цей процес. Пане Сергію, дещо раніше ви так коротко зазначили про стан справ у Приватбанку. Можна дещо розлогіше, як відбувалося, власне, повернення цієї фінустанови в абсолютно нормальне, спокійне економічне життя, як наповнювалося і, власне, самими коштами, і станом на сьогодні, як би ви оцінили, можливості, ресурси, так і потужності Приватбанку? Дивіться, зараз, давайте з кінця. Дивіться, зараз Приватбанк є найбільшим банком в Україні, найбільш надійним банком, найбільш прибутковим банком. В нього дуже якісне управління, якісна наглядова рада. Це було досягнуто з допомогою, в тому числі, наших західних партнерів, бо коли відбулася націоналізація, що відбулося? Там була ця дірка в капіталі, її заповнили державними цінними паперами. Уряд зайшов, і ці 155 мільярдів гривень у вигляді АВДП заніс в капітал Приватбанку. Що було дуже добре, що не відбулося жодної паніки під час націоналізації, це було дуже важливо. І саме тому потім націоналізацію Приватбанку навіть у Європі, в світі ставили в приклад, як треба проводити всі ці операції. Це було досить грамотно зроблено.
після того, як ситуація була стабілізована, там зайшов менеджмент, банк почав працювати і почав вже працювати як нормальний банк. В нього дійсно був чудовий потенціал, Приват-24 як технологічна перевага. І зараз банк працює, власне, ефективно. Неодноразово, коли ми говоримо про загалом банківську систему нашої країни, то можна почути думки, що, мовляв, у нас якраз таки державних банків занадто багато. Йдуть апеляції до інших країн, коли це один, два, ну там три банки, дійсно великих державних. І то інколи це забагато. На вашу думку, все-таки, наскільки правильна є політика щодо дійсно такої кількості саме державних банків у нашій країні? І чи недоречно було б, наприклад, деякі з них, ну скажімо так, виставити на конкурс, і аби відбулася приватизація? Чи це навпаки може зашкодити ось тому устрою, який є в цих банках? Ні, дивіться, в нас дійсно дуже велика частка держави в банківській системі. А в нормальних цивілізованих країнах у нас більше 50% системи – це держава. Це неправильно. Це несе величезні ризики для нас з вами, для платників податків. Бо навіть якщо ми не будемо дивитися на Приватбанк, утримання інших трьох державних банків за останні 10 років коштували нам всім з вами, платникам податків, 10 мільярдів доларів. Це шалена сума. І тому правильно було б, щоб в держави не було державних банків. Держава має залишатися регулятором. Така співмірна частка держави в банківській системі є, наприклад, у Росії, в Білорусі, але нема державних банків там у Франції, у Великобританії чи в Сполучених Штатах. Але не можна сказати, що це політика така зараз держави. Насправді, згідно стратегії Міністерства фінансів, держава має вийти з банківської системи, мають бути поступово продані і Приватбанк, і Ощадбанк, і Укргазбанк. Має залишитися тільки Укрексімбанк, бо він виконує досить таки специфічну функцію. Там, якщо він експортно-імпортний банк, він забезпечує певні експортні-імпортні операції саме держави, коли ми там купуємо зброю, наприклад, продаємо, чи багато-багато інших речей. Тому є резон, щоб цей банк залишився, і він виконував тільки цю специфічну функцію. Але зараз є величезна проблема, як продати ці банки, бо насправді нема покупців. Оце найбільша проблема. Зараз нема жодного покупця, жодного великого іноземного інвестора, який би волів купити великий банк в Україні. А чому? Ризики якісь бояться? Ну, по-перше, ми можемо говорити про відсутність інвестиційного клімату в Україну доброго. Да? Якщо ми подивимося цього року, в нас реальні іноземні інвестиції менше нуля, насправді. У нас інвестори бояться інвестувати в Україну. Є ще питання коронавірусу, звісно, і певні паузи в світовій економіці, але загалом в нас несприятлива ситуація в Україні через відсутність верховенства права. Це ключова проблема. Українські суди, українські зрушення. Це перша проблема. Плюс ми пам'ятаємо, дуже активно українські банки купували там у 5-8 році. Європейські групи заходили переважно. Але тоді був бум фінансового світу, загалом світу. І всі фінансові банківські групи розширювалися. Вони всі купували нові банки. Зараз немає такої стратегії. І просто ніхто не бажає розширювати представництво. В тому числі не дивиться в сторону України. Ну і коли говоримо про продаж Приватбанку, звісно, допоки не вирішили питання з акціонерами. Ну, жодним чином про продаж не може йтися, правда? Так, ніхто не буде втягуватися в цю війну. Пане Сергію, на сам кінець, ось ми до наших глядачів адресуємо сьогодні таке запитання. Чи вірите ви у дієвість закону Зеленського проти олігархів? Хотілося почути вашої думки, але ось з огляду на економічний аспект. У разі так ухвалення цього закону і коли ті чи інші люди отримують статус олігархів, як це зміниться, точніше, чи зміниться щось безпосередньо в їхній економічній діяльності? І як загалом цей закон може попливати на інвестиційні моменти в нашій країні? Ну дивіться, всі ці розмови про олігархів і ті попередні речі, які були, вони шкодили насправді економіці України, бо лякали бізнес. Це дуже було подібно до 2005 року, до розмов про реприватизацію. І ми бачимо, що зараз, навіть незважаючи на суперторгівельні умови, бізнес виводить долари з країни. Це був такий певний переляк від цих рішень РНБО, які не прогнозовані і не правові. Але коли ми говоримо про той закон, який був поданий про олігархів зараз, то єдине, що загрожує олігарху, що його внесуть в реєстр олігархів. Ну добре, можна йому ще присвоїти звання заслужений народний олігарх України. Ще щось. Це насправді якраз той приклад, коли жодного результату від цього закону не буде. Взагалі неможливо прийняти закон про олігархів, щоб був якийсь результат.
Да, не можна побороти олігархів, прийнявши закон про олігархів. Воно по-іншому працює. Але можна було очікувати, що закон викличе певний там переляк у бізнесі. Але той закон, який поданий, він перелякати нікого не може. Угу. А ось щодо інвестицій, якимось чином це повпливає? Ну, дивіться, всі ці рішення щодо РНБО, яке має щось там визначати, це, звісно, не сприяє інвестиційному клімату. Бо це не правове рішення. Але сам цей закон, ну, навряд чи він якось повпливає. Угу. Почули ваші думки, вашу позицію. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку.